представляє! Що це таке, Сашко? Та не знаю я, що це ти мені показуєш. Думай, Сашко, останній раз тобі показую. Ну, нарешті все? Так, я знаю тепер відповідь. Це ти зображуєш Марійку, яка з'їла кілограм цукерок і безмежно цьому радіє. Думай, це неправильна відповідь. Думай, микай свою фантазію. Добре. Микаю фантазію. Все, Марічка, я готовий. Добре, тепер вже точно останній раз. Іго-го-го-го-го! Іго-го! Ну що? Ну все, тепер все остаточно зрозуміло. Це клоун з божеволів. Це нестерпно, це я зараз від тебе з божеволію. Вітаю, мої дорогі. Що за галас? Чути аж на дворі. Як тут не кричати? Сашко ніяк не може відгадати таку дурницю. Ось подивіться самі. Іго-го-го-го. Іго-го-го-го. Іго-го-го. Іго-го-го. Іго-го-го-го. Марічка, ну все зрозуміло. Клоун з божеволі. Мері Поппінс! Ми що зговорилися всі? Насправді, Марічка, ми жартуємо. Так. Ми, звичайно ж, знаємо, кого ти зображаєш. А, точно, коня. Так, як ти його зображала, це було просто чудово. Ну що, милі мої, час починати урок. Марші до столу. Іго-го-го-го. І ми починаємо. Тема нашого уроку сьогодні – коні! Точно! А чи знаєте ви, мої милі, що стародавні коні були дуже маленькі, на зріст 14 сантиметрів? Такі лосі-бусінькі. Так, такі крихітки. Ось такий кінь – жах. Сашко, обережно, не їж коник, він же маленький. Але минуло якихось 50 мільйонів років, і коні з маленької крихітної тваринки виросли у струнких та сильних істот. Мері Поппінс, мабуть, мікроконі дуже гарно харчувалися. Можливо, що так. Ой, Сашко, обережно. Будеш багато їсти, станеш конем. Між іншим, не якийсь там кінь, а як дикий чудовий мустанг. Іго, іго, іго. Іго! Ну як тобі? А, стара історія. Божевільний клоун. А чи знаєте ви, що у стародавніх коней замість копит були пальці? Чудокінь якийсь. До речі, хто такі мустанги? Мустанги – це сильні, дикі американські коні. Правильно. Головне – це дикі коні. 1500 років тому в Північній Америці усі коні вимерли. А в 16 столітті, коли до Америки припливли європейці, вони привезли з собою коней. Коні втікали і дичавіли, а потім люди їх ловили і приручали. А, так це ж історія із Австралією. Так, але в Австралії коней взагалі ніколи не було. Правильно, як ви сказали, коли європейці їх привезли вперше, волелюбні коні тікали і ставали дикими австралійськими мустангами. Але люди дуже наполегливі. Вони їх ловили і приручали. А мустанги автоматично ставали домашніми конями. Такий собі кругообіг мустангів у природі. А чи знаєте ви, скільки видів коней сьогодні живе у світі? Мільйон. Марічко, я кажу не про кількість, а про види. А я думаю, лише один вид – коні. Насправді, 7 видів. По-перше, це сам кінь, домашній, дикий, кінь Пржвальського, потім віслюки, домашній, дикий і зебри. До речі, є навіть гірські зебри. Нічого собі, оце ти номер. Зебри лазять по горах. Вони живуть високо у горах в Африці. Висота гори повинна бути більше 2000 метрів. Зачекайте, Марія, а яка висота найвищої гори України Говерло?
2061 метр. Правильно. А отже, там можуть проживати землі. Сашко, ти фантазер. Я ж кажу, в Африці. Ах, Мері Поппінс, да з тим глобальним потеплінням скоро і на Говерлі Африка буде. Це точно, Марічка, усе може бути. А чи знаєте ви, що смужки у зебри ніколи не повторюються? Вони як відбитки пальців у людини. І мама-зебра може знайти своє дитинча навіть у величезному стаді. Між іншим, мама-люди не можуть знайти своє дитинча за відбитками пальців, лише за одягом. Ну що, любі мої прокони, можна говорити дуже і дуже довго. Це дивовижна тварина. А у нас час перерви. Відпочиваємо. Літати без крил у повітрі, будувати піраміди з людей, тримати рівновагу на циліндрах, що обертаються – усе це магія, неповторна магія цирку. Важко збагнути, як усі ці відчайдушні трюки роблять люди-артисти. А що вже говорити про тварин? Зазирнемо за магічну завісу. Що ж відбувається до моменту, коли перший софіт осяє арену під звуки фанфар? Что? Тебе тоже надо. Так щодня вітається дресирувальник і артист. Вже 24 роки кінний приборкувач Руслан вчить трюкам цих граціозних тварин. А сухарі в зависимості, як отработують. Якщо хорошо отработав, значить отримав побольше, побольше. А якщо не отработав так, як слідує, так буває, так і не виходить. Коні-трюкачі тут живуть і виступають. Кожен день за розкладом. Годівля, процедури краси, тренування. А щоб так блищала шерстка, у щоденному раціоні артистів обов'язково є сіно, овес і 3 кілограми моркви. А це Богдан – юний послідовник сімейної справи. Поки що він намагається подружитися з поні. І часто балує малих солодощами. Бо за цукор і сухарі артисти ладні показати своїм приборкувачам неймовірне. Так і з'являється частина показових викрутасів. Зразу все не вийде, треба репетирувати, тренуватися. Да, любити животних, відноситися к ним, як вони к тебе відносяться. Аби навчитися розуміти тварин, дресирувальник зі стажем Руслан насамперед радить дати свободу артистам. Просто спостерігайте за конями, і ви зрозумієте, що їх цікавить, а що викликає страх. Часто граючись, вони самі підказують новий трюк. За яскравим виступом у кілька хвилин стоїть копітка, багатогодинна робота артиста та дресирувальника на репетиціях. Щоб коні показали коники, необхідні постійні тренування. То щодня усі разом без опину відточують свою майстерність. Буває трохи тяжело. Там потрібно вспомнити там про все. Дуже багато відповідальності. Ось так тато з сином вправно диригують кінним ансамблем. Вони створили команду, де головними принципами дресури є любов, повага і уміння слухати. У нас вони як члени сім'ї, тому що от коли ти привикаєш до животного, то потім навіть буває так, що приходиш сюди, вроде казалось би, ну ти вихідний, зачем же ти йдеш на роботу? Отдохни. Ні, прийдеш і от ти получаєш таке наслаждення, да, удовольствие, контакт от з ними. Найбільша розкіш у житті – це розкіш спілкування. І нехай наші найближчі друзі не вміють говорити. Та своєю поведінкою вони підказують, наскільки ми їм потрібні. А разом ми здатні творити дива. Ось такий неперевершений цирк. Любі мої хлопчики і дівчатка, вітаю вас у школі Мері Поппінс. Сьогодні ми з Сашком та Марічкою говоримо про коней. І зараз плануємо розказати вам дещо цікаве з життя тварин. Вік та здоров'я коня можна визначити по його зубах. Звідси є приказка «Дарованому коневі в зуби не заглядають». І ця приказка говорить про те, що усі подарунки треба приймати вдячно і радісно, навіть якщо вони вам не дуже подобаються. Коні живуть приблизно 20-30 років, але бувають рекордсмени. Наприклад, в Англії жив кінь на прізвисько Старий Біллі. Він прожив аж 64 роки.
Виходить, якби він був людиною, то прожив би аж 175. Нічого собі довго жити. А цікавий факт, що очі у коней за пропорціями більші, ніж у інших тварин. І рухаються окремо одне від одного. І це дозволяє тваринам дуже добре бачити усе довкола. І цікаво, що у коней повноцінний кольоровий зір. Це велика рідкість для тварин. Взагалі, коні дуже розумні і чуйні тварини. Вони здатні вирізняти емоції людини, який у неї настрій – сумний чи веселий. Кінь може підтримати людину і навіть вилікувати. А ще коні сплять, на жаль, не дуже багато. Лише 4 години, і їм цього вдосталь. І, між іншим, вони це роблять стоячи. А я теж хочу спати, як кінь. Наприклад, покарали тебе в школі за щось погане. Поставили в кут. Думаю, що покарали. Стоїш собі, спиш. Краса. А тепер, Марічко, ми зрозуміли, що тобі подобається найбільше в конях. Цікаво, що коні дуже люблять музику. Особливо їм подобається спокійна і така мелодична. А як у коней? З важким роком! Думаю, Сашко, важкий рок їм не подобається. Цікаво, що коли мама-кінь займається своїм дитинчам, папа-кінь або його брат, або взагалі незнайомий самець оберігає і охороняє їх. А чи знаєте ви, що коні самі вміють відчиняти запори в останнях і таким чином випускати свою родину на волю? А я дуже люблю поні. І я люблю кататися на поні верхи. Між іншим, поні не лише менше за звичайного коня за розмірами і зростом. Вони ще й набагато розумніші і, до речі, впертіші. Так що, Сашко, якщо мене і тебе перекласти на кінську мову, то ти будеш звичайнісінький кінь, а я – чудова та розумна поні. Ой, мої милі кінь та поні! Наш урок добігає кінця, а про коней ми можемо говорити нескінченно довго. А нам треба зробити одну важливу річ – відвідати наш художній музей. До музею! Дорогі мої художники, малюнки просто чудові. Ви усі старанно виконуєте домашнє завдання. І ось вам нове. Сьогодні ми говорили про коней, тож я прошу, намалюйте дещо з життя тварин. Свої роботи надсилайте на адресу: місто Київ, вулиця Мельникова, 42, телеканал UA1, програма «Школа Мері Поппінс». З нетерпінням чекаємо на ваші роботи. А на сьогодні уроки закінчено. Па!